Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Олександр Козловський, і сьогодні я б хотів поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Матвія, 21 розділ, 14 вірш. Підійшли до нього сліпі та кульгаві в храмі, і він оздоровив їх. Чудовий Єрусалимський храм, побудований Соломоном, переживав часи, коли священники не могли стояти через славу Господню. Коли цар Єзекія молився Богові про порятунок, розгорнув лист Сінахеріба і бачив відповідь, як ангел Господній знищив 180 тисяч асирійців. Були часи запустіння, коли його двері були забиті, а люди поклонялися ідолам. У нього ставили жертовник Зевсу, його опоганювали, забирали з нього золоті посуди, присвячені Господу, і пили з них вино. Його руйнували за царів вавилонських і відновлювали за перських. Він побудований був для спілкування людини з Богом. І до приходу Ісуса на землю був оздоблений золотом і сяяв, як сонце. Але замість присутності Божої там торгували тваринами і міняли гроші. І тоді Господь зробив бич із мотузок та вигнав тих, хто продає, із храму, а столи мінялів перекинув, кажучи їм: «Мій дім буде названий домом молитви, ви ж робите його печерою розбійників». Нехай це нагадає нам, що місце зустрічі з Богом має бути святим і зосередженим на служінні Йому. Нехай Господь очищає наші серця і спрямовує до відданості Йому у всіх наших діях. Бажаю вам благодаті та миру на цей день. Нехай Господь благословить вас і наповнить своєю любов'ю. Амінь.